предків слов'янських народів 19 і 20 століття досліджували творчість і писали твори про Івана Франка. Та сам Франко написав стільки, скільки, мабуть, не написали всі разом взяті літератори до 19 та початку 20 століття. Його праці забагато для безсмертя однієї людини. Тому його трудом обезсмертився наш народ. І сьогодні ми зібралися у цьому залі, щоб послухати, як звучить поезія. І не просто поезія, а поезія одного з найталановитіших українських літераторів, яка буде линути до нас на нашій рідній мові і на мові народів світу, на англійській, на німецькій, на польській. Ви так щось привичено, що більше на жінки, дівчата, а сьогодні я побачила по коридорі нашої бібліотеки, йдуть хлопці. Так що дух України не вре. І я думаю, боротьба таку, яку ціле життя Івана Франка було, то була боротьба за вільну Україну. Ми думаємо, хлопці наші нині продовжать її. Так що я бажаю вам всім гарно не боятися. То не дуже страшно. Основне вже те, що ви є тут учасники. Перемоги всім не буде, але основна участь, як то кажуть. Журі я бажаю так само дуже несправедливо ставитися, але зрозуміти так само, що то вже є велика їхня заслуга, що вони вивчили ті твори. І велика заслуга так само наших бібліотечних працівників і педагогічного колективу, що ми їх навчили, що вони сьогодні прийшли до нас в бібліотеку. І ми вас завжди раді бачити в нас, в наших стінах, бібліотеки. Ми запрошуємо дуже приємно, розумієте, першого дуже інформаційний простір. Але книга завжди залишається книгою. Ті твори, ті вірші сьогодні, що ви їх тут прозвучать для нас, що ви їх вивчили, але вони у вашій душі залишаться на ціле життя. Іван Франко, емігранти на англійській мові. Коли почуєш, як в тиші нічній залізним шляхом стогонять вагони, а в них гуде, шумить, пищить, мов рій, дитячий плач, жіночі скорбні стони, важке зітхання і гіркий проклін. Тужливий спів, дівочі й дисканти, то не питай, цей поїзд звідки він, кого везе, куди, кому навздогін. Все емігранти. Коли побачиш на пероні десь людей, мов оселець тих набито, жінок, худих, блідих, аж серце рвесь, зів'ялих, як побите градом жито, мужчин понурих і дітей дрібних, і купою старі брудні фанти, насипані під ними прикриних. На лицях слід турбот таїмерних. Все емігранти. Коли побачиш, як у тих людей держать і лають, і в реєстри пишуть, як матері у виходках дітей зацинькують, годують і колишуть, як їх жандарми штовхають відказ, аж поїзд відійде, тоді припадок. Бери нас, або переїдь по нас. Все на спорядок. If to your earth, deep in the night, should come the drone of rainbow's cars romping on the rails, from which, as from a beehive, sound the hymn of women anguished sobs, children fretful waste, embittered curses, groans of soul in pain, said maiden voices and melancholy chants. Then do not ask, whence comes this awful train, whom does it bear, where to, what end to gain? Those are the immigrants. If in some railway station you should spy, like hen in a keg, tightly packed a crowd, women so gone and pale you want to cry, like this the kid but held, broken, wilted, old. The children huddled close, without smile, the men, morose of stern fanatic glance, with scare and spotted dreams each forehead blind, their wretched dusty bands round and pale. Those are the immigrants. If you could see how those folk are detained, how bullet pushed around, tangled in red tape, how mothers in their washrooms tend their babies, they hush them and nurse them, cradle them to sleep, how gendarmes elbow them out of the way, till the train starts. Then there's a frightful scene. They all rush down and fall upon the rails.
Take us away or kill us. Is there ways? That's all society. Ой, ти дівчину з ожеха жерня. Для чого серце колчасте черня? Для чого устенька тиха молитва? А твоє слово остше, як бжитва. Для чого твої очі вище так вдень? Це ще святло серця паління. Ох, тії очі темніші ноці, хто живе глянда в них і сонця не хце. І для чого є твій усміх мій причівності? Серце миліч так сильній буже. Ох, ти дівчино, ясний світ, єстись мою радощу, єстись моїм смутку. Дай он вам, як муше, кохать чи страчить душа. The moon prince in the dark of the night, you are swimming silently, following a mysterious path. The sea is splashing gently, and it's so long wished for me to wash away from my heart the pain. Our sea is splashing gently, and it's so long wished for me to wash away from my heart the pain. Kiedy usłyszysz w nocy край свого окна, вже хтось плаче без двор, і струменем виплинув і плинув. Не бойся, птаха, не переривай сна, не плач в те сторони, моя пташина. То не сирота, що без мами блонді десь. Не жебрак, моя зоже пєщошко, то моя тискнота і смуток, і узи. Мілування ми плаче так кошко. Вона так гарна, сяє так, святою чистою красою, а на лиці є різнак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива. Стільки лиха знесла, що хвили лихо те, в її кожній пісні стиха. Її пізнавши, чи ж я міг не полюбити її сердечно, не відректися власних тіх, щоб її віддатись доконечно. Deathless spirit of revolt, rousing man for mighty prowess, fight for happiness and progress. Flames today, as did of old, neither rack of inquisition, nor the royal despot prison, nor the troops envoy instructed, nor the grimmest guns constructed, nor informist dust did trait, no one can lay it in the grave. Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним, стою під височенною гранітною скалою. А далі тисячі таких самих, як я, у кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сисю розбить. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули для праці, поту й пут, за нами сльози ллють. Мами, жінки і діти, що другий недруги гнівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло так линуть. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках. Нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняєм правді путі, і щастя всіх прийде по наших аж кістках.
на англійський. Pavers of the way. I dreamed a wondrous dream before my eyes unfolded. A vast and barren plain, a flat forbidden moon. And I was standing there with heavy irons loaded before a mighty rock, a lofty granite boulder. And alongside of me stood many thousands more. Each man held in his hands a heavy iron hammer, and from above we heard a voice of thunder call, "Break down this rock, let neither weariness nor weather, nor thirst nor hunger hold you back from this endeavor. You are assigned the task to crash that granite wall." We also knew that in that world which we had quitted, the world which we renounced for toil and sweat and chains, we left disconsolate our mothers, wives and children, while friends and foes alike were furious and bitter, and curses heaped on us, our doings and our aims. And thus we all advance in mighty undertaking, by high ideals united, hammers in our hands. What if we are reviled or by the world forsaken? We are laying out the road, the world obstruction breaking, and in our wake will follow happens for men. Не надійтесь, що зверну я з дороги нечистиву. Не надійтесь, що голову перед вами смирно схилю я, що в добрість вашу вірити буду одну лиш хвилю. Одно лишень прошу я вас, скажіть виразно й сміливо, яка вина моя і тих, що враз зі мною йдуть і йшли. Скажіть виразно, люди ті, все зрадники, вони хотять перевернуть, перетворить, звалити наш суспільний лад. Та ще скажіть, за що хотять перетворити лад цивий? За те, що пану в ніч багат, а гне слугою ладні мить. За те, що чесна праця в ній придавлена, принижена. Та весь цей ваш суспільний лад підержує живить вона. А ще скажіть, як цей лад перетворити хочемо ми не зброєю, не силою, огню заліза і війни, а правдою і працею, і наукою. А як війна кривава понадобиться, не наша буде втім вина. На англійській мові. From the prisoner's dock. My judges, pass your sentence now. Without pretense of mercy, pray. Don't think that I will disavow what you describe my wicked ways. Don't hope, my judges, that my head before this court I'll humbly bow, or to believe in your good face I for a moment will allow. I ask one thing alone of you, that clearly, frankly you reply. What is my crime and that of those who think it acts the same as I? I challenge you to frankly say, they ask the you, they propose our social system to transform, to overturn, and to depose, and also tell the reason why that social system we transform. Because the wealthy people rule, the poor are servants, nothing more. Because their honest labor is despised, degraded, and oppressed. Although the system as a whole, by labor's fat, on labor rests. And also tell the way we plan that the social system to transform, not violently, arms in hand, not with the fire and still over, but by hard work and sacrifice, by teaching truth. If just the same, despite our efforts, blood is shed, it will not be we who are to blame. Вічний революціонер, дух, що тіло рве до болю, і рве за поступ, щастя, волю,
живе, він ще не вмер. Ні попівської тортури, ні туремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло. Гріб його ще не звело. Він не вмер. Він ще живий. Хоч від тисяч літ родився, то щора розповився і о власні сили йде. І простується, міцніє, і спішить туди, де дніє. Словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою. Мільйони ради йдуть, бо це голос духа чуть. Нехай ти тінь, що гине десь. Мана, плода, одначе. Чому ж без тебе серце рвесь? Душа болить і плаче. Нехай ти тінь, мана, дім скарт, і мрія молодеча. Без тебе жить безглуздий жарт, а світ весь порожнеча. Як той ж не мій, що стратив тінь, ходжу я, мов заклятий. Весь світ не годен заповнить мені твоєї страти. You may shadow be that answer, a phantom, spook, however. How come your absence my heart rends? The soul stops, weeping never. You may a shadow be a dream, a useful aspiration. To live without you, just extreme. A whole world, devastation. That shlemy light whose shadow's gone, like cursed one, I will hear. The whole world can't replenish now. This last of you, my dear. Навіть як хтось дійшай не отримає не якогось там місця, ані першого, ані другого, чи третього, не резигнуйте. Учте się wierszy, bierzcie udział w konkursach, bo to jest bardzo ważne. Także dziękuję serdecznie tutaj za zaproszenie, dziękuję wszystkim i Wam, dzieci, też bardzo dziękuję, że bierzecie udział w konkursach. Szczególnie też tym dzieciom, które recytowały wiersze po polsku, w języku polskim. Dziękuję bardzo. Ви в черговий раз довели, що ви є талановиті діти, здібні. Найяскравіше сьогодні старалися передати всі свої таланти. І в черговий раз ми горді за те, що ми українці. Як казав Іван Франко, будьмо українцями без офіційних формів. Що ви сьогодні довели? Тому що поезія читалася і польською, і англійською, і німецькою мовами. Дуже вам вдячна за ваші таланти, за ваші вміння, здібності. І всім бажаю успіхів вашому подальшому навчанні і вашому подальшому житті. Шевелюку Віталію і Татішвілі Вікторії. Того, що з такими емоціями, з такою передачею суті самого вірша, як читав Віталій на українській мові, я ще не зустрічала. Віталій, я тобі щиро дякую. От тобі подяка, от книжка і шоколадка. І так само Вікторії, тому що вона молодець, дуже гарно читала на англійській мові. Будь ласка. Третє місце в нашому конкурсі, ну я казала, маємо два третіх місця, бо інакше не виходить. Третє місце в нас зайняли Свідерська Марія, це тобі. Так, і третє місце в нас зайняли Долинговська Анастасія та Проца Коловими. Прошу. Так, і це ще не все. Третє місце. Давайте. Почесне друге місце. Нас зайняли Гайдар Ірина. Ханенко Ярина. Перше місце я хочу нагородити Трач Ольгу. Дуже гарний вірш, дуже гарне виконання.
емоційне, яскраве, сподобалося всім. Будь ласка, перемог тобі і в подальшому. І почесне перше місце, яке, я думаю, буде представляти наш район на Львівському обласному конкурсі марафоні читців. Читаємо Івана Франка в перекладах «Лісова Зорислава». Надзвичайно яскраве виконання, надзвичайно гарно. Вітаю!